Цьогоріч в області зібрано понад 750 тисяч тонн ранніх зернових та зернобобових. 50 тисяч тонн – заслуга гощанських аграріїв. Кажуть, є усі передумови на наступний рік зібрати ще більший урожай. Ми плануємо під урожай 2012 року посіяти озимих зернових разом і озимий ячмінь, і озима пшениця, жито біля 6,5 тисяч гектарів землі. На сьогоднішній день підготовлено вже половина площі під посів цих культур і посіяно вже 2700 гектарів озимого ріпаку. Найперше, від чого залежить врожай, це якість насіння, про яке треба дбати вже нині. У Гощанському районі ця відповідальна місія лягає на місцевий сортоносіннєвий завод. Тут злакові проходять декілька стадій обробки. Якщо не треба підсушувати, воно зразу йде на первичну очистку. Після первичної очистки йде на складну очистку. У нас є дві лінії підкуса К-547. Після цього йде в склад. Насіння, як чисте, зберігається в складі. Потім протравка. З складу подається на протравочну лінію. З протравочної лінії йде на зашивочну лінію. Ще один етап – перевірка на якість культур. Представники насіннєвої інспекції запевняють, нині з цим ніяких проблем. Цьогоріч зернові хороші і фальсифікату не знайдено. Усе насіння засипано, зараз воно доводиться до посівних кондицій, доведено в параметрі 60% до посівних кондицій. Це насіння все очищене, високих репродукцій. Під реалізацію підготовлено в області 600 тонн насіння. Все насіння, яке підготовлено під реалізацію, тарується тару, все воно маркується і повністю відповідає своїм посівним якостям. Інший не менш важливий фактор високих врожаїв – сорти насіння. За словами фахівців, деякі з них здатні дати урожайність у 100 центнерів з гектара, що втричі більше, ніж в середньому по області. Ми рекомендуємо зараз висівати такі сорти, як смуглянка, золотоколоса, фаворитка, калинова. Це сорти вітчизняної селекції. Також поряд можна висівати сорти іноземної селекції, такі як Акратос, Дромос, Самурай і так далі. Це по зимій пшениці. Щодо озимого жита, то найкращим сортом на сьогоднішній день є синтетик 38. Також можна висівати харківське 98, слобожанець, юрівець та інші сорти. Ну і озимий ячмінь, якщо говорити, то найкращими сортами є трудівник, тутанхамон. Розпочати посів озимини на Рівненщині планують орієнтовно в середині вересня. Вікторія Катеринчик, Сергій Савта, інформаційна програма «День».